А я зможу працювати в цій формі, якій я зараз, а? Взагалі-то я якраз хотів тобі сказати, що тобі доведеться її зняти, щоб ми могли її почистити. Все не так просто, як ти думаєш, Андрій. Як би тобі пояснити? В общем, мене прокляли після того, як я вбив батька. І за цього в мене з'явилися червоні очі та рога. І саме із-за цього я не можу зняти свою броню. Можливо, ісцеління допоможе тобі зняти прокляття? Ну давай, спробуй зробити хоч щось. Ну якщо нічого не вийде, то нічого страшного. Давай, зроби це. Я не вірю в це! Вийшло! Ну, колір-то, звісно, помінявся, але, можливо, спробуєш зняти, щоб точно перевірити? З великою радістю я це зроблю. Як ти вважаєш, якщо я змінюся на краще, то все буде добре? Ну, думаю, так.